Ну, поміх нема. У тебе немає? У мене немає. Взагалі немає поміх, блін. І ти бачиш все? Да. Чутенько все, блін. Лучше, чем перший раз. Сука, я нічого не бачу. Вони, походу... А ну, зараз розверни екран до мене. В смысле? Ото екран, я сніму очки і буду без очків. А, понял. Розвернув. Зараз. Щоб він не виключився, все видно на ньому? Видно, видно. Заходю. Есть! Есть!